Лідери Євросоюзу після триденного саміту марафону нарешті визначилися, хто очолить євроінституції. Провідні крісла отримали представники Німеччини, Франції, Італії, Іспанії та Бельгії. Хто ці політики і чого від них чекати Україні, розкаже Олена Абрамович. Лідери Євросоюзу нарешті дійшли згоди в розподілі основних посад. Хоч і не такої, як планували від початку. Без пріоритету для головних кандидатів від партій, які набрали більшість голосів. Я була прихильницею принципу головного кандидата і зробила все, що могла, подекуди навіть йшла на конфлікти із своїми колегами в Європейській народній партії, щоб знайти справедливе рішення для Франса Тіммерманса і Манфреда Вебера. Цього не вдалося досягти з багатьох причин. Тіммермансу та Веберу пообіцяли високі посади віце-президентів. Тим часом на головне крісло президента Єврокомісії, яке обіймав Жан-Клод Юнкер, погодили міністра оборони Німеччини Урсулу фон дер Ляєн. Їй 60, має 7 дітей, народилась у Бельгії, жила в Великій Британії та США. Це перша жінка, яка очолила оборонне відомство Німеччини. І тепер, якщо її затвердить Європарламент, стане першою жінкою на посаді президента Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн та Шарль Мішель – істинні європейці. Останній стане президентом Ради Євросоюзу, який належить і до Єврозони, і до Шенгенської зони. Це дозволить йому висунути амбіційні формати. Шарль Мішель – бельгійський міністр закордонних справ. Замінить Дональда Туска. Він і Урсула фон дер Ляєн підтримують санкції проти Росії, проте водночас виступають за діалог з Москвою. Більше того, фон дер Ляєн не бачить потреби у військовій присутності НАТО в Польщі, Латвії, Литві та Естонії. Її ефективність на посаді міністра оборони в Німеччині широко критикували, тож поки що гарантій, що цю кандидатуру затвердить Європарламент, немає. На місце верховної представниці ЄС Федеріки Могеріні пропонують міністра закордонних справ Іспанії Жозепа Бореля. Жозеп Борель, як міністр закордонних справ і колишній президент Європейського парламенту, буде сильним представником і захисником інтересів та цінностей Європейського Союзу у світі. Крістін Лагард з її досвідом на посаді директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду стане хорошим президентом Європейського центрального банку. Тож чотири ключові посади обіймуть двоє жінок і двоє чоловіків. Щоправда, кандидатів, які посядуть позиції в Єврокомісії, ще має затвердити Європарламент. А от президента Європейського парламенту вже на свій розсуд обирали євродепутати. На цій посаді вони затвердили свого колегу та колишнього журналіста, італійця Давида Марію Сассолі. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».